Вважаю, що цей законопроект в цілому була помилка, і якщо б зараз він надійшов в Верховну Раду, то другий раз він би в такому вигляді не пройшов 100%. Мгм. Чому? Просто про нього важко розказати коротко, тому що Я це розумію. 400 сторінок всякої різноманітних речей. Писали його в податковій, в основному писали також помічники голови комітету Гетьманцева. В основному вони настроєні були на те, щоб всю владу їм в руки, якомога більше їм дискреції, якомога більше щось вирішувати. І з цього в результаті получився такий певний монстрик. Ну, Я давайте конкретно, що би ви змінили? Все ж таки він вже прийнятий, він вже в дії місяць, як, до речі, це символічно, що сьогодні саме рівно місяць, як закон набрав чинності. бачите, президент, якщо ви зауважите, він має 2 тижні на підписання законопроекту. Президент не підписував 4 місяці. І наскільки Було я таке. знаю, він би і не був підписаний, якби в цих 400 сторінках не було норми про те, що одна маленька норма про єдину юридичну особу на митниці, яку від нас вимагав МВФ. А так там є багато промахів, там є ряд лобійських норм, в тому числі, наприклад, нас через одну з норм зупинились лакофарбні заводи, туди намагалися впихнути різні норми по Укртатнафті, правда, безуспішно. Тим словом, я думаю, що там негативу більше, ніж позитиву, просто це ще приймалося в той час, коли ще ми були на старті, голова комітету ще користувався безумовним авторитетом і в Офісі Президента. Я пам'ятаю, що мені за цей законопроект дзвонив безпосередньо, що тоді голова Офісу Президента Андрій Богдан і просив його не критикувати, що він потрібен. Мгм. Але зараз ми зрозуміли, що потрібно його правити. Але як розуміти, що ви були тоді на старті, якщо місяць назад цей закон був прийнятий? Він був підписаний. Він підписувався насправді 4 місяці. Прийнятий був у грудні, здається.